Зареєстрували присутніх, а їх понад 50, обрали головуючого. З процедурних питань почав міський голова громадські слухання. Головуючим громада обрала одного з депутатів. І тут почалося. Всіх вас обманули. А за те, що вас забрали сюди, що сьогодні мається розглядати відкриття реторти. Про громадські слухання люди дізналися з місцевих газет. На порядок денний винесено три питання – план забудови міста, зміна плати за оренду комунального майна та надання дозволу на викиди в атмосферне повітря. Останній пункт привернув найбільше уваги громади, адже територія міста на межі екологічної катастрофи. І, як кажуть місцеві, їм вистачає наслідків діяльності Перечинського лісохімкомбінату. А тут ще й дізналися про будівництво нової реторти. Просимо вас попередньо розглянути можливість розміщення промислового обладнання по виробництву вугілля з деревини на території міста Перечин. Доводимо до вашого відома, що обладнання, яке буде встановлюватися на виробництві сертифіковано на території України та Європи, не шкодить навколишньому середовищу та не забруднює повітря. Перечинці наполягали на обговоренні екологічних проблем. Та міський голова заявив, що вказане питання не винесено на громадські слухання. Галас тривав близько години. Я покидаю це зібрання взагалі, і я громадські слухання не буду проводити. Проводьте собі, що хочете. Очільник Перечина вийшов із зали, щоправда, згодом повернувся, на що люди йому виказали невдоволення такою поведінкою. Якби відповідно до чинного законодавства ви видали своє розпорядження про проведення громадських слухань. Через годину обраний голова продовжив зібрання. Обрали лічильну комісію і почали нарешті працювати. Обговорили і прийняли шляхом відкритого голосування позитивні рішення по першим двом пунктам. Третє питання щодо дозволу на викиди в атмосферне повітря відхилили. Люди проголосували за заборону будь-якої діяльності, яка призводить до викидів. Останнє рішення те, що щось якесь заборонити все, ну як ми можемо заборонити те, що законом дозволено. Орган місцевого самоврядування не надає дозволів на розміщення таких підприємств. На рахунок галасу на нинішньому зібранні міський голова пояснює. Баталії виникли штучно нагнітання обстановки окремими депутатами міської ради. Ми об'єднали громаду, йдемо на вибори. Це передвиборча кампанія почалася в Перечині. Активісти мають власну думку з цього приводу. Коли ми звернулися до секретаря Перечинської міської ради, то нам дали інформацію про те, що є розпорядження, де 27-го числа розпорядження було викинуто на сайт, датовано безперечно 13-м числом, про те, що будуть проходити громадські слухання. Але в цьому розпорядженні було лише визначено перелік питань, які будуть виносити. Феноли, кислоти, вуглекислий газ, окись, закись азоту йде в атмосферу, воно вилітає вітер. Нема чистого виробництва піролізу деревини. Обговорення екологічних проблем Перечина за пропозицією міського голови вирішили перенести на наступні громадські слухання, які призначили на 17 грудня цього року.